відіскоп. Проблема завжди в суспільстві, бо кого що заслужили, то й маємо. Справа в тому, що ми все одно змішуємо, ми не навчилися розрізняти, де в нас має закінчитися і де має бути кордон між фізкультурою, здоров'ям народу і так далі, і професійним спортом. Насправді це дуже різні галузі, дуже прорізне. І оця не про здоров'я, навпаки, про те, як ти своїм здоров'ям пожертвував заради великих результатів, великих досягнень. А оця про здоров'я. І ми хочемо, щоб якось воно в нас одночасно було, що від того, що українські біатлоністки завойовують золото на Олімпіаді, нам якось приємніше, нам здається, що ми якось здоровіше від цього стали, якось успішніше, якось все добре стало. Як це вплине на наявність, там, знаю, майданчиків спортивних в кожному дворі чи хоча б в 10 дворах навколо, нам здається, що якось це має взаємопов'язано бути. А це не взаємопов'язано. Щось треба вибрати з цього. У нас немає, тим більше, коли у нас мало грошей було, ще менше стало, ми маємо пріоритизувати. Давайте ми скажемо, що нам не треба там 56-те місце в двоборстві зимньому чи ще в чомусь, там, не знаю, біатлоніст, який прибігає 59-м. А давайте ці гроші витратимо на тисячу дітей, які зможуть не в ДЮСШ, не обов'язково в школі, бо до школи доходить 10%, там не знаю, скільки дітей, які взагалі існують, ті, кого вже батьки відправили, чи ті, кого батьки хочуть бачити професійним спортсменом. А звичайні люди, в тому числі такі, як я, які хочуть вийшли б у двір там грати одне з одним в футбол, в баскетбол чи підтягатися на турніках, але немає такої можливості, бо немає нічого такого. І треба йти, хочеш бути здоровим, іди запишись в дитячу школу. Ну це трохи складний процес. І це відрізає від цього питання здоров'я нації гігантську частину людей. Нам здається, що це має якось само налагодитися, що десь є взаємозв'язок такий синергетично-астрологічний. Його немає. Відіскоп. Спортивне відео.